Доброго дня! Новини на UA Чернігів в ефірі, 13.30 на годиннику, Діна Вонг у студії. Наша команда зібрала для вас останню інформацію про події Чернігівщини. Вартість проїзду у громадському транспорті Чернігова підвищили до 5 гривень. Таке рішення сьогодні ухвалив виконавчий комітет міської ради. Під час обговорень таку ціну перевізники аргументували інфляцією, підвищенням вартості запчастин та пального і браком кадрів. Перша причина – це інфляційна складова, тому що піднімається тільки на 50%. Зараз ми бачимо, є недовихід транспортних засобів на лінії. За відсутності водіїв теж низька заробітна плата. Також підвищили ціни на паливно-мастильні матеріали, це на диспаливо, це на запчасні частини. Щоб підвищити вартість до 5 гривень, перевізники чекають на оприлюднення рішення виконкому. Вартість проїзду підвищиться всього на 50 копійок на величину інфляції, яка є там офіційна інфляція. Там за 2017 чи та за 2018 рік. Тому, відповідно, у нас, коли ми підписували договір з управлінням транспорту, ми зобов'язувалися там протягом 3 років інвестиційний проект, який протягом 3 років зобов'язує оновити повністю весь наш рухомий склад. Ось тому, відповідно, якщо підвищиться ціна на газ, на запчастини, то відсоток на інвестиції він значно зменшиться. Як тільки управління транспорту видасть нам рішення, то ми з наступного дня піднімемо вартість проїзду. Вступає в дію після публікації. Публікація відбудеться завтра. Відповідно, вже теоретично з п'ятниці перевізники можуть ставити 5 гривень. Коли вони це реально зроблять на своїх маршрутах, там суботу, неділю там, чи понеділок, я говорити не можу. Я думаю, що це відбудеться десь в неділю, скоріше за все. Знімальна група UA Чернігів поцікавилась у пасажирів та працівників громадського транспорту, як вони ставляться до підвищення вартості проїзду і чи допоможе воно покращити стан транспорту. Проти, не хочу. У нас і так все забирають ці гроші. За комуналку скільки платить багатенно, нема за що взагалі жити. А як ви думаєте, це підвищення на 50 копійок, воно допоможе перевізникам покращити? Ні, не допоможе, не допоможе. Подивіться, які старі тролейбуси ходять, які автобуси страшні. І люди постійно попадають в аварію з цих автобусів. Хотілося б, щоб ці 50 копійок пішли на улучшение транспорта. Ну, очень много льготного проезда, очень много. Поэтому, по-моему, нет такого дохода, которого хотелось бы. А зарплату вам підвищать, нічого не казали? Нет, я думаю, что... Я вважаю, що це неправильно. Я студент, у мене немає достатньо коштів для того, щоб їздити. Дуже позитивно, насправді, тому що я вважаю, що в Чернігові найнижчі ціни на проїзд. І якщо ми очікуємо, що при цьому нам будуть всміхатися, носити уніформу, сидіння будуть чисті, це неможливо. Для того, щоб обстановка покращилась, можливо, це буде в 8 гривень. Спочатку пускай общественний транспорт зроблять нормальним, а потім повищають ціни. Если маршрутки будут соответствовать цене 5 гривен, я не против платить 5 гривен. Но если в маршрутках течет на голову, растут мух, ну это перебор. Підвищення на 50 копійок – максимальне, яке зараз могла дозволити міська рада, каже заступник міського голови Олександр Ломако. Якщо перевізники будуть демонструвати готовність купувати новий транспорт, новий, не бувше використання, новий, вмістимості там 40-45 і більше місць, і будуть обладнувати їх системою обліку пасажирів, валідацію, да, то зрозуміло, що ми тоді будемо по-іншому до цих питань відноситися і готові там 6 гривень ставити, ну там якісь зважені середні по Україні. Зараз на тих маршрутках, які їздять по місту, зрозуміло, що 5 гривень – це максимум, на що готова міська влада. Останнього разу вартість проїзду у Чернігові підвищували у 2015 році. Лілія Мельник, Василь Матвієнко, Костянтин Сіліченко. Новини на UA Чернігів. Пастки з феромонами проти верхівкового короїда вперше розвісили в лісах Новгород-Сіверщини. Лісничі випробовують різні методи боротьби зі шкідником, який за цей рік в районі знищив тричі більшу площу соснових лісів, ніж минулого року. Як працює метод боротьби із короїдом і застосуванням феромонів, дивіться у сюжеті Олексія Коцепчука. Дані феромонні пастки наше підприємство закупило здебільшого для моніторингу цього верхівкового короїду. На дно цієї пастки закладений феромон жіночий цього жука. Ця сама пастка сконструйована саме так, щоб жук сюди залітав і не мав виходу назад.
Лісничий Анатолій Півнюк вішає пастку для верхівкового короїда. Цей метод боротьби зі шкідником сосни в лісах Новгород-Сіверщини використовують вперше. Можливо, ці пастки нам дадуть змогу проаналізувати, чи йде збільшення, чи ні. І, можливо, взяти їх на озброєння як метод, один із методів боротьби з даним шкідником. Перші такі пастки у Задеснянському лісництві повісили 2 тижні тому. Сьогодні перевіряють, як вони працюють. Ось це ми зняли ловушку. І зараз будемо проводити облік, скільки тут шкідників попало до нас короїда непосередньо цього поверхового. Ось дивіться, за 2 тижні, скільки вже короїда попало до нас. Раз, два, три. 4, 5, 6, 7, 8, 9, десь 63 штуки. Це дуже великий процент, якщо вони зараз перелетять на здорове дерево і відложать там свої лічинки, то взагалі це ж опять піде процес. Рекомендують такі паски ставити, ну одна паска на гектар ставиться і вони працюють. Якщо у нас 2000 гектарів на гектар, то на 2000 пасток купить, зараз 6 штук. Порівняно з минулим роком площі пошкоджених короїдом соснових лісів на Новгород-Сіверщині збільшились більше, ніж втричі. Такі результати обстежень проведених Новгород-Сіверським Держлісгоспом. Пастки порозвішували по лісу, щоб нам проаналізувати, скільки, коли у них льот, коли у них там фази розвиття, щоб ми могли там спостерігати і взагалі в ближайшому будущому якісь заходи вживати. Пастки або завозити там жучок, які уничтожають короїдів. Олексій Коцепчук, Євген Козинець. Новини на ЮА Чернігів. Це всі новини на цю годину. Вмикайте наступний випуск о 17:00. Гарного вам дня. Залишайтеся із ЮА Чернігів.